На вулиці 4-й Новій у Гречанах капітальний ремонт. Тут оновлюють одразу 4 прибудинкових території. Стільки техніки та будівельників мешканці старих двоповерхівок не бачили на своїй вулиці ніколи. Ні разу не робили. Це перше за 52 роки, це перший раз нам зробили. Ми дуже благодарні, тому що в нас такого двора такого не було. Ось такий вигляд мала ця вулиця і території біля будинків ще донедавна. Асфальтне покриття було зруйноване і поросло травою. Ну, ямки були, як завжди. От, скільки просили домоправління, все, щоб допомагали, допомагали. Не, на силу допомогли. Найбільшою проблемою прибудинкових була відсутність системи водовідведення. Через це у дворах стояли калюжі. Воно уходило під фундаменти будинків, нікуди було уходити. Значить, тут почали ми з того, що виставили водоотвод, ліньовки поставили, і будинок дуже низько посаджений, дуже проблематично було, ну, знайшли це рішення, прив'язали всі, все к зданням, підходам, к гаражам та всьому. Перед асфальтуванням ремонтникам довелося знімати кілька старих шарів покриття і діставати торф з-під ґрунту. Подекуди копали вглиб по пів метра. Наразі на прибудинкових уже збудований новий суцільний тротуар, облаштовано клумби. Нині асфальтують проїжджу частину. Плануємо сьогодні закінчити, і залишаться деякі нюанси, де треба буде підрихтувати. Я до кінця тижня ми закінчимо. Капітальний ремонт цих 4 прибудинкових територій обійдеться бюджету міста в 1 мільйон 200 тисяч гривень. Мабуть, ще з 16-го року постійно на слуху були прибудинкові цих будинків. Зробити якусь одну іншу не зробити можливості не було. Відтак, в 20-му році на прибудинкових 4-та нова 1, 3, 5 і 7 є один новий суцільний тротуар, велика одна прибудинкова і клумбочки, які вже мешканці зможуть зробити гарними зеленими зонами. Цього року у місті запланували капітально відремонтувати 20 прибудинкових територій. Коштів на це у бюджеті заклали майже 15 мільйонів гривень. Для того, щоб взагалі були гарні прибудинкові і не було ям, не було проблем, варто було б виділяти 50 мільйонів гривень в рік, і ми б ці проблеми всі усунули. А так, найкритичніше усуваємо, на жаль, багато що не можемо зробити. Сподіваємося на розуміння від людей, сподіваємося на підвищення доходів міського бюджету і на належне фінансування цієї галузі. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.